Парламент не має права мовчати, коли влада грабує українців через космічні тарифи на газ, наголосив Олег Ляшко. Лідер радикальної партії зареєстрував постанову про скасування рішення уряду і встановлення мораторію на підвищення ціни на газ. Ми вимагаємо від голови парламенту зараз першим питанням негайно розглянути і прийняти цю постанову і захистити українців від грабіжницької політики президента і його влади. Наша команда не буде голосувати за жодне інше рішення, поки мораторій про підвищення цін на газ не буде прийнятий. Коли в людей немає можливості годувати своїх дітей, харчуватися, одягатися, лікуватися, бути байдужими і робити вигляд, що нічого не відбувається, це злочин. Документ став наступним кроком команди Олега Ляшка у боротьбі з високими тарифами після акції протесту під Кабміном. Політик переконаний, підвищення тарифів вдарить і по промисловості. Ціна на газ, наголошую, піднімається не на 25%, як нас обманюють, а насправді упродовж наступних 9 місяців ціна на газ піднімається на 78%. Сьогодні багато промислових підприємств вже отримують газ по ціні майже 16 тисяч гривень за тисячу кубів. Це означає скорочення національного виробництва, скорочення робочих місць, зниження заробітних плат і зниження рівня життя українців. Олег Ляшко пропонує альтернативу діючій політиці влади, щоб навести лад в країні. Команда радикальної партії запропонувала абсолютно чіткий план дій про зниження цін на газ, підвищення зарплат, перерахунок пенсій, антикризовий план розвитку економіки, який дасть можливість відновити економіку в країні і створювати нові робочі місця. Влада українців грабує, моя команда пропонує, як захистити українців.